А в столиці сьогодні обговорили перспективи розвитку аграрної промисловості, зокрема, виробництво мінеральних добрив. Також під час зустрічі підприємцям запропонували програму кредитування для закупівлі необхідної продукції. Тож, хто може нею скористатися, подробиці в матеріалі. Що посієш, та й пожнеш. Поки мінагрополітики рахують обсяги цьогорічного врожаю, представники аграрних холдингів та підприємців говорять перспективи осені та наступного року. Головне питання робочої наради – виробництво мінеральних добрив. Після кризи 2017-го підприємства почали працювати, але до 100% навантаження ще дуже далеко. У настоящий час у нас із всіх заводів не працює тільки Одеський припортовий завод. И то мы питаем надежды, что предприятие будет запущено. Дефицита удобрений на рынке нет. Українська сировина користується неабияким попитом в аграріїв, але за два останні роки придбали лише трохи більше мільйона тонн добрив. Всю решту, майже 2,5 мільйони, було закуплено імпортного, здебільшого російського. Окрім забезпечення наших сільгоспвиробників якісними мінеральними добривами, виконується ще інша функція – додана вартість при переробці газу у мінеральне добрива, при їх відвантаженні, фасуванні, вона створюється тут, у нас, всередині країни. Окрім того, створюються робочі місця та збільшується власне виробництво, адже згідно зі статистикою, щорічно українські фермери споживають 4 мільйони тонн добрив. На сьогодні в секторі виробництва мінеральних добрив працює близько 20 тисяч людей і ще 80 тисяч людей працює в суміжних галузях. Масштаби виробництва та продаж можуть збільшуватися, переконують експерти. Однак не всі фермери в змозі купувати добрива. Необхідні спеціальні кредитні програми для аграріїв. Якщо подивитися уважно на Латинську Америку, то в цих країнах вже мають аграрії, вже отримують по два врожаї на рік. І це дозволяє їм отримувати приход грошей, так? Income, так? Cash income. Два рази на рік. Наші аграрії в цій зоні, так само, як і більшість європейців, мають лише один врожай на рік. І тому їм потрібне кредитування, дуже потрібно. Свою кредитну програму презентували представники заводів мінеральних добрив. Її головне завдання – прямий продаж продукції від виробника аграріям, без посередників. Аграрії зможуть отримати ті льготні умови. Это либо прямая скидка, если он уже реализовал урожай, у него есть собственные ресурсы, либо льготный кредит. Так как мы достаточно недавно этот проект запустили, банков-партнеров уже среализованы, заключенных программах всего три. Планы у нас на ближайшие полгода, чтобы порядка 10 банков, кредитующих агросектор, были в этой программе. Кредитною програмою можуть скористатися як великі, так і малі підприємці. Уже більше 10 сделок фізично реалізовано. Фермерам ця програма подобається, вони її розуміють. Фінансовим організаціям точно так же. Програма діє виключно для закупівлі українських міндобрив, адже після введення антидемпінгового мита на російську продукцію об'єми виробництва вітчизняних заводів значно збільшились. Однак проблему імпорту це не вирішило. Росія надалі обходить санкції. Приміром, возить добрива під виглядом продукції з інших країн. Кількаразове зростання із таких країн, які не являються, ніколи не були експортерами і крупними виробниками азотних добрив. Туреччина, яка нет-імпортер завжди була. Грузія. І пішло-поїхало. Відбувається просто перепаковка. Тобто ми бачимо стрімке зростання російського експорту в Грузію, а потім ми бачимо експорт з Грузії в Україну. Причому стаханівськими темпами. Тільки за минулий рік Грузія експортувала начебто свого товару удвічі більше, ніж могла би виробити. Зменшити кількість імпорту можливо через введення спеціальних квот. Дуже акуратно, але ограничить свой рынок. Ограничить рынок путем квотирования. Квотирование не позволит нам идти на всякие манипуляции по подмене товаров, кодов ДНВД и так далее, и так прочее. Подібні обмеження вже діють у Європі та США. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканал Інтер.